давай будемо чесними один з одним із глядачами. Ні, попередній президент, діючий прем'єр-міністр, і попередній прем'єр-міністр жодного разу не їздили і не ставали на коліна в Москві з газових питань. І це справедливо, тому що бізнес транспортування газу, він насправді дуже схожий, наприклад, на бізнес орендування житла. Якщо не буде масштабних обсягів транспортування російського газу, то, я думаю, за каденції пана Путіна навряд чи якесь альтернативне застосування української ГТС буде можливе. Ринкові реформи за відсутності правильно працюючих інститутів, вони несумісні одне з одним. Я завжди відповідаю, шановні, якби це був мій актив, я б, можливо, і повірив. Поки що це просто чарівні слова. «Нафтогаз» було створено для консолідації корупції. З автором цих слів ми сьогодні поспілкуємося, чим є «Нафтогаз» сьогодні і що буде з «Нафтогазом» та взагалі з українською енергетикою, з енергетичною незалежністю України буде в наступні роки. Я дякую Андрію Коболєву, що завітав до каналу «Крим. Критичне мислення». І, знаєш, поки ми готувались до інтерв'ю, я подумав, що ти найтриваліший реформатор останніх 5 років. Тому що президенти приходили і уходили, 2 прем'єри змінились, 3 голови Національного банку. Ось як ти таку тривалість можеш пояснити? Є ще одна людина в схожій позиції. Нагадай. Андрій Пишний, Ощадний банк. Андрій Пишний. Я думаю, що він навіть трохи довше, ніж я. Добре, я Андрія обов'язково спитаю, чому так йому вдалося. Ну, як ти це пояснив би? Я думаю, що немає якоїсь простої відповіді на це питання, але я думаю, це як комбінація внутрішніх зусиль, не тільки мене, але й всієї команди «Нафтогазу», так само і певних зовнішніх чинників. Все це, мабуть, і призвело до того, що з одного боку було наше бажання щось робити і моє бажання залишатися в цій позиції. Не буду приховувати, вони інколи зникали, але потім знову приходило назад. І була яка зовнішня потреба? Зовнішня потреба? Зовнішня потреба, я дуже просто поясню. «Нафтогаз» є дуже важливим інструментом для виконання багатьох держав, завдань на користь держави Україна. Самих різних. Геополітичні, наповнення бюджету, «Газпром», соціальні речі. Я вважаю, що наша команда багато чого зробила корисного в цьому напрямку, що насправді цінувало щонайменше частина політичного керівництва, яка вже пішла, мабуть, від влади. Тобто ви зробили себе такими дуже потрібними? Не те, щоб ми себе зробили потрібними, ми просто виконували ті завдання, які були важливі, які або нам ставили, або ми самі собі ставили. І потім виконання цих завдань приносило користь. І ця користь цінувалася зовнішніми оцінювачами цієї користі. От і все. Простий рецепт. Якби не було користі, я думаю, на цій посаді я б довго не залишався. Просто ти сказав, що дуже багато факторів, дуже багато завдань, не тільки пов'язаних з бізнесом, а пов'язаних з геополітикою, пов'язаних з соціальними якимись проблемами чи там запитом суспільства. Тобто «Нафтогаз» — це не є бізнес і не є компанія в нормальному сенсі? В нормальному сенсі «Нафтогаз» ще не став нормальною компанією. Це не секрет, я про це неодноразово казав. Ми досі обтяжені багатьма як обов'язками, які не є класичними комерційними обов'язками, так і багатьма обмеженнями, які на нас накладає наш акціонер. Тебе там зустрічає хтось, щоб пограбувати, і питає: 3 успіхи «Нафтогазу», і ти маєш дуже швидко відповісти. 3 успіхи «Нафтогазу». Я думаю, що 3 головними успіхами є в першу чергу комплексна перемога у відносинах з «Газпромом», яка включає багато елементів: диверсифікацію, зміна балансу розрахунків, Стокгольм та інші речі. Друге, я вважаю, це викорінення більше ніж
Я не можу сказати 100%, я б хотів сказати 100% корупції. Але зважаючи на те, що час від часу ми ловимо наших власних співробітників на тих чи інших протиправних діяльностях, це не 100%, але я думаю, це точно більше, ніж 90%. Це друге завдання, друга важлива перемога. Третя важлива перемога – це впровадження нової моделі корпоративного управління, хоча ця перемога була за останній рік кардинально обмежена чи розвернута назад останнім рішенням нашого акціонера. Я просто тому прокоментую. Андрій має на увазі рішення уряду про те, що вже не наглядова рада, а уряд безпосередньо призначає керівника компанії. Це якраз не є проблемою, це якраз український суд нещодавно зупинив. Там є багато інших обмежень, які роблять управління Нафтогазом надто важким і вимагає погодження банально не того, щоб підписати контракт між Нафтогазом та Укрздобуванням на закупівлю газу, який ми в них регулярно закуповуємо, ми повинні отримати погодження уряду. Це просто як приклад. Тому я про це говорю. Тобто прийняття рішень по багатьох критичних аспектах ведення бізнесу, воно зараз знову сконцентровано на рівні акціонера, що не є ні правильним, ні ефективним. Перемога над «Газпромом». Ми розуміємо, що є відносини в минулому, контракти, які були заключені в Москві у 2009 році Юлією Тимошенко, а є чи не є якісь майбутні відносини. Так? Тобто перемовини про транзит газу через Україну і насправді про майбутнє української газотранспортної системи. А таке враження, що позиція Нафтогазу на цих перемовинах, вона веде просто до остаточної втрати ролі України як транзитної держави. Ось як ти би прокоментував це? Негнучка позиція. Я думаю, що це дуже помилкове враження людей, які не розуміють, про що вони говорять. Ну, дивіться, тоді... в нас є декілька прикладів, коли перемовини велися іншим чином. Це там період після першого Майдану, коли була зміна політичного вектора України, щонайменше продекларована. І після цього «Газпром» через політичні мотиви кардинально змінив своє ставлення до українського питання. І після того, коли це сталося, ми побачили багато цікавих речей. Наприклад, запуск будівництва першого північного потоку. Це ж відбулося саме тоді, коли Україна була дуже поступлива, брала найменшу транзитну ставку, їздила на перемовини в Москву і робила всі ті речі, які зараз нас закликають робити наші опоненти. Його побудували. Тобто тактика інша, яку до цього застосовували, вона призвела до будівництва першого північного потоку. І призвела до запуску будівництва другого північного потоку. Вона не завадила цьому, скажімо так. Не завадила чи призвела, це дуже близькі терміни, але до чого вона призвела, це що при будівництві цих потоків Україна не отримала жодної компенсації. Дуже важко завадити комусь щось будувати. Але важливо, коли це відбувається, розуміти, як це будеш компенсувати. Тому оця тактика, а давайте повіримо в те, що з нами будуть домовлятися і все буде добре, я вважаю, вона є хибною. І я вважаю, що вона є неприпустимою. Наша тактика полягає в наступному, що ми ж не проти перемовин. Ми завжди готові їх вести. Ми їх ведемо з бажанням мати контракт. Ми їх ведемо з бажанням мати нормальні відносини. Але при цьому ми чітко говоримо, що якщо цього не станеться, в нас завжди є план Б. І цей план Б ми реалізовували вже декілька разів у відносинах з «Газпромом». І кожного разу саме цей план Б рятував ситуацію. І я сподіваюся, що і в майбутньому, якщо станеться так, що Росії вдасться побудувати «Північний потік-2», тому що поки що це якщо, то Україна як держава через «Нафтогаз» може отримати компенсацію. Яким чином? Судовий процес. Через, які? Є новий судовий процес, причини? Є новий процес в Стокгольмі, в якому НАК «Нафтогаз України» вимагає від «Газпрому» певні фінансові компенсації через ті механізми, які дозволяє нам совти діючий контракт.
Тут важливий момент, знову ж таки, деякі там недолугі наші критики говорять, от там Нафтогаз пішов знову із Стокгольм, щоб не робити анбандлінг чи ще щось. Як кажуть, цьому треба вчити мати честь. По-перше, в суд перший пішов Газпром. Програвши попередній Стокгольм, вони знову пішли. Ми подали свій зустрічний позов після цього, їх об'єднали. Тепер ми знаходимося в цьому судовому процесі новому. Тому ми точно його не ініціювали. Наприклад, нашим європейським партнерам це чудово зрозуміло. Вони це добре знають. Але ми чітко показуємо нашим опонентам, що якщо з нами не домовлятися, це завжди буде мати наслідки. І всі перемовини ведуться успішні саме з такої позиції. Тобто кінцева мета переговорів з «Газпромом» з точки зору «Нафтогазу»? Підписання нового контракту на транзит. На скільки років? Максимально довгий період. Максимально вигідні умови для України, які в першу чергу повинні базуватися на принципах європейського права, які повинні враховувати наше зобов'язання і наш план по відокремленню оператора ГТС. Тобто це буде вже контракт не з «Нафтогазом», а з новим оператором. Повне покриття економічно релевантних витрат нового оператора. Повне покриття за рахунок тарифу на транзит? Я б сказав, не тарифу, а за рахунок доходів, які ми будемо отримувати від надання послуг транспортування газу. Тому що нова європейська модель, вона передбачає інші правила, ніж були в минулому. Наприклад, такою там відмінністю є бронювання потужності. Чому це важливо для нас? Я приведу практичний приклад. Зараз, коли не працює Північний потік, Газпром транспортує приблизно 300 мільйонів кубічних метрів газу в день. В еквіваленті річної потужності, якщо помножити на 365, це означає більше, ніж 110 мільярдів кубічних метрів. Тобто, з точки зору європейського права, якби зараз ми підписували контракт з Газпромом, і вони б виходили з необхідності використовувати нашу ГТС хоча б короткий період часу в рік, але на 300, вони повинні за це було платити. І це справедливо, тому що бізнес транспортування газу, він насправді дуже схожий, ну, наприклад, на бізнес орендування житла, здачу його в оренду. Той факт, що ваш клієнт вирішив не жити в квартирі 20 днів, а жити тільки 10, не означає, що він може платити тільки за 10 днів. Він все одно оплачує місячну ставку оренди. В цьому сенс цього бізнесу. Хочеш жити один день на місяць, можливо, варто розглянути вартість готелю. Але вартість цього дня буде набагато більшою, ніж один день проживання в квартирі. Вибирайте. Побудова «Північного потоку-2» дозволить «Газпрому» взагалі відмовитись від українського транзиту? За нашими оцінками, так. Я повертаюся до питання, що буде з ГТС українською в випадку, якщо Москва, якщо «Газпром», ну, я б сказав, відокремлення від України. Якщо «Газпрому» вдасться побудувати «Північний потік-2», то з великою вірогідністю наша система не буде використовуватися для транспортування газу з боку Російської Федерації. І вона буде використовуватися в такій ситуації виключно для внутрішніх потреб, для транспортування газу, можливо, між різними країнами ЄС, що зараз ми тестуємо. І вона може використовуватися для того, щоб транспортувати газ до підземних сховищ газу, які в нас є в великій кількості, влітку, і потім їх викачування взимку. Що для України, як для власника нафтогазових активів, може бути досі привабливим бізнесом, особливо зважаючи на поточну тенденцію і поточну динаміку того, як розвивається європейський ринок газу. Коли влітку ціна сильно провалюється, а взимку очікується стрімке зростання. Ти згадав план Б, але те, що ти мав на увазі, це не план Б, це така страховка на випадок, якщо Газпром... Це не план Б. Це наш план. Наш план Б, якщо Газпром не буде цього робити, це якраз вимагати компенсації через новий арбітраж. І шукати нових способів застосування величезної системи ГТС. Давай будемо чесними один з одним із глядачами. Якщо не буде масштабних обсягів транспортування російського газу, то, я думаю, за каденції пана Путіна навряд чи якесь альтернативне застосування української ГТС буде можливо. Росія банально блокує використання нашої ГТС третіми країнами.
Наприклад, раніше країни Середньої Азії так само через Росію, через Україну постачали газ в Європу. Це все заблоковано. Все це робиться, на моє глибоке переконання, за це мене знову будуть сварити в Брюсселі, які є неетичні, некоректні, потакання Європейського Союзу, за небажання їх антимонопольних органів коректно розслідувати діяльність «Газпрому» і за небажання займати жорстку позицію по відношенню до Росії як постачальника газу. А в них на це є всі можливості. Росія не контролює європейський ринок газу, вона є там одним з постачальників. І цей постачальник повинен виконувати європейські правила. І небажання Європейського Союзу впроваджувати ці правила для «Газпрому» – це одне з моїх таких великих розчарувань на цій посаді за останні 5 років. На жаль, це так. Можна щось якось це змінити? На це в мене є мій один улюблений анекдот, коли питають англійці, як вони зробили такий чудовий газон. Вони кажуть, стережемо і поливаємо. Кажуть, і все? Ну, да, і все. Так, 300 років. Так само і тут. Це питання часу. А я думаю, що поки не зміниться риторика я б сказав, одному з найбільш потужних європейських центральних офісів, тобто в Берліні, вважати, що ми перемогли рано. Коли там почнуть вважати, що вони будуть диктувати умови «Газпрому», а не «Газпром» їм, тоді ситуація зміниться. До речі, пані Меркель згадувала те, що «Газпром» має якось забезпечити інтереси України при побудові «Північного потоку-2». Це просто чемні слова? Поки що це просто чемні слова. А критики «Нафтогазу» вони всі виключно недолугі? Чи є? Ні, є дуже долугі. Ось про три перемоги ти згадав, а три помилки, три поразки? Три поразки наші великі. Дайте мені тоді хвилинку подумати. Я думаю, що однією з найбільших наших поразок є втрата ефективного діалогу з акціонером, яка вже призвела до багатьох-багатьох негативних наслідків. Коли, до речі, це трапилось остаточно? Мені важко назвати точний період, і я не хочу зараз там повертатися 2-3 до роки. Прізвищ. Це точно більше 2 років. Там була ціла низка подій, яка поступово до цього призводила. При цьому, коли я говорю поразка, наприклад, я не вважаю, що в цій ситуації з точки зору того, що ми робили неправильно. Можливо, ми недостатньо пояснювали. Можливо, я недостатньо багато часу витрачав на пояснення наших дій і на те, що вони є, інший шлях є неможливим. Ну, наприклад, там, повернемося там, до питання 2014 року. В 2014 році мені вдалося там пояснити певному колу політичних осіб, що неможливо комбінувати диверсифікацію на європейському ринку газу з використанням посередників типу Росукренерго. Так не буває. Ну, просто не буває. Це дало нам мандат на багато дій, які дозволили диверсифікувати постачання газу. Кількість довідок і різних недолугих аналізів того, що ми робили, вона просто зашкалює. Моя улюблена довідка, вона звучала так, що Коблів, Вітренко, імпортуючи газ, отримують хабар в середньому $30 на 1000 кубометрів, хоча при цьому купують газ за ринковою ціною. Коли мені показали, сказали, скажіть, а можна питання, а хабар за що дають? У мене дуже поважна людина, серйозно подивилася, сказала, за ліквідність. Я сказав, а це як? Вони кажуть, ну, забрали довідку і пішли. Друга поразка – це, знову ж таки, вибачте за таку синхронність чи таку схожість, це наш програш в пропагандистській війні з нашими основними клієнтами, тобто з населенням України. І цей програш є достатньо сильним, тому що, не маючи медійної можливості займатися пропагандою, якою займалися наші опоненти, ми
не змогли донести корисні речі, які несе за собою ринок газу. Я сподіваюся, що це може бути виправлено наступним часом, найближчим часом, тому що це буде дуже важливим елементом успіху будь-якого нового уряду. Без цього мати з одного боку конструктивні відносини з МВФ, читай простіше, фінансування і підтримання ліквідності країни, і продовжувати реформу буде дуже важко. Є певний, звичайно, в цьому такий трохи певна втіха злорадна, що більшість тих політиків, які максимально спекулювали на цій темі, вони якраз з Верховної Ради вилетіли з тріском, як політичні партії, так і мажоритарники, або майже повністю втратили свій політичний вплив, що доводить, що все-таки їх тактика була неправильною. Але така поразка також є. І третьою поразкою для себе персонально я вважаю діючий чи чинний конфлікт, який є зараз всередині команди «Нафтогазу», поразкою не в тому, що ми його програємо, поразкою в тому, що він стався. Можливо, його можна було уникнути, можливо, ні, я не знаю. Ти маєш на увазі ваш там чи особистий, чи світоглядний конфлікт з Юрієм Вітренком? Я б назвав його не особистим, не світоглядним. Він дуже практичний, він має дуже практичні елементи. Він розпочався ще минулого року, і він зараз якраз активно розвивається. Але я б назвав його особистим. Ну, це суміш завжди, це і особисте, і якісь різні бачення при цьому. З такої точки зору ми всі люди, ми всі біологічні організми, на нас впливає наша психологія від цього нікуди. Ну, можеш в двох словах максимально об'єктивно пояснити нашим глядачам, в чому розбіжність? Я, по-перше, вважаю, що зараз цей момент часу, зважаючи там на певні дискусії, на певні новини щодо там політичних перспектив, наприклад, того ж пана Юрія, я думаю, що зараз виносити сміття з хати було б некоректно і неправильно. Тому я поки що притримую свої коментарі з цього приводу. Коли ці процеси завершаться, я буду готовий коментувати. Я не хочу, щоб це сприймалося як моя спроба грати в політику. Енергетична незалежність. Ось яку роль «Нафтогаз» має? Чи має грати, чи вже грає в цьому питанні? Тут мене можуть звинуватити в зайвому пафосі та тому що можна. Я відразу відповім дуже коротко. Ні президент, ні прем'єр-міністр, попередній президент, діючий прем'єр-міністр і попередній прем'єр-міністр жодного разу не їздили і не ставали на коліна в Москві з газових питань. Тобто, як це було всі попередні роки. Є просто і критерії. Добре. Чи можуть вам з Москви сказати, ей, пацани, на ковер, ми вам зараз будемо розказувати, як газ покупати. Як це було в минулому? Це ж реально так було. Я це бачив персонально, в цьому немає жодного секрету. І вони їздили, бо не було іншого виходу. Зараз така потреба відпала. Це критерії. Як на мене. Справжня енергонезалежність – це не просто те, що ти там можеш якось пережити період пікового споживання, а це і ефективне споживання, яке в довготривалому періоді і робить ціни або тарифи прийнятними для споживачів і дозволяють абсолютно спокійно дивитись в очі постачальникам на перспективу, а не просто там на зиму чи там на один сезон. Я вважаю, це однією з найбільших помилок попереднього політичного керівництва країни. Те, що не було зроблено достатньо для енергоефективності? Взявши пропозиції щодо реформи ринку газу, не знаю, чиї всі матеріали вони дивилися, вони точно дивилися пропозиції команд «Нафтогазу». Вони з болем в серці через тиск МВФ, це правда, виконали одну частину ціни і повністю відмовилися від контрзаходів, щодо, які б допомогли нівелювати негативний вплив. А це два основні моменти. Перше – це монетизація субсидій.
яка розпочалась тільки в березні цього року, після довгих-довгих дискусій і після довгих запитів з боку «Нафтогазу», і після довгих пояснень, що ну, хоча б перед виборами зробіть це. І друге – це саме допомога споживачам в енергоефективних заходах. І у всіх країнах світу держава таку допомогу повинна надавати і надає. В нас є відносно велика група споживачів, яким просто сказати, що ви можете піти і потім колись отримати компенсацію відсотків по кредиту, ну цього явно недостатньо. Треба робити більше. І для цього якраз можливості державної компанії могли бути використані. Я просто приведу один приклад, який я часто приводжу. «Нафтогазу» була можливість залучити 3 мільярди доларів коштів через кредит від китайського банку під різноманітне обладнання з Китаю. Кредит брався, не брався, а підписувався десь там в 12-му році, здається. Попередній кредит «Нафтогазу», воно його брало на, чи хотіло взяти, на виробництво так званого синтез газу з вугілля. Цей проєкт повністю втратив свою економічну доцільність, релевантність і все інше на май 2014 року. І в «Нафтогазі» була ідея переорієнтувати ці кошти, оскільки вони були недорогими, саме на придбання енергоефективного обладнання, наприклад, котлів. Використовуючи аргументи, що ви створюєте нечесну конкуренцію, українські виробники котлів не зможуть розвиватися і т.д. і т.п., нам не дозволили цю ідею впровадити, на жаль. Якби вона була впроваджена, я думаю, ефект від неї вже був відчутний зараз. І цей ефект би рахувався мільярдами кубічних метрів газу зекономленого. Ми говоримо навіть не про сотні мільйонів кубометрів. Реальна причина дуже проста. Від нас вимагали витратити частину цих коштів на те, щоб передати цей кредит на шахтарське обладнання чи щось таке. Є фактична історія, як схожий кредит використовувався на подібне обладнання до 2014 року. За нашими оцінками, гроші були банально вкрадені. Відповідно, ми команда, яка прийняла для себе принцип, що ми не займаємося корупцією і не дозволяємо іншим займатися нею, наскільки ми це можемо робити, звичайно, ми вимушені були відмовити. Кредит було поховано, можливості були втрачені. Мені потім ще багато разів передавали батько Коболєв, як був би ти більш зговорчивий, були б гроші в тебе і в нас. Ну, насправді, про витрачати гроші на обладнання для видобутку вугілля, зрозуміло, не треба. Але я от, себе, якщо поставив би на місце там, міністра або прем'єр-міністра, додавати найпотужнішій компанії країни ще такий ресурс, ну, це дуже сильно, ну, по-перше, розширювати компетенцію, тобто, фактично, дуже сильно посилювати Коболєва та його команду. Перший аргумент. А другий аргумент. Я багато років працював в російських ділових СМІ, «Відомості», «Smart Money», «Forbes». І я пам'ятаю, як не те, щоб скромна компанія «Газпром», але потужна компанія «Газпром» на очах спостерігачів перетворювалась на справжнього такого геополітичного монстра за часи Міллера. І спостерігаючи за «Нафтогазом», за вашою командою, в мене неодноразово виникало відчуття, що Коболєв з Вітренка намагаються побудувати український «Газпром». Те, що анбандлінг постійно якось переноситься, те, що дуже багато ідей про експансію. Я вважаю, енергоефективність – це дуже круто, але я не певен, що «Нафтогаз» має цим займатися. А хто? Ні, це дуже важливо. А хто? Маленька агенція, яка проводить тендер. Вона займається. Будь-хто, хто відповідає критеріям, приходить і займається утепленням домівок. Результати цього ми якраз спостерігаємо. Ось саме ця тактика була обрана, і ось результат. Ми споживаємо в два рази більше газу на опалення, ніж там аналогічні споживачі Польщі, наприклад. Не говорячи вже про там Германію, чи про Нідерланди, чи ще щось. А тоді візьмемо приклад з вашої... Але можна тоді повернутися до цієї історії, що там «Нафтогазу», «Газпрому» і інсинуації з цього приводу.
Чому відразу інсинуація? Якщо... Це просто думка. Тому що вона не має практичної користі з тієї точки зору, що якщо з одного боку від нас вимагають ефективного розпорядження державним майном та активами, то треба очікувати, що менеджмент буде шукати можливості розпоряджатися їм максимально ефективно, що може призвести до дійсно зростання якогось там позитивного іміджу чи сприйняття цього самого менеджменту. Питання не в тому, що актив може стати надто прибутковим, чи може стати надто великим. Питання в тому, чи можна його контролювати. Надто впливовим, я б сказав. Можливо, впливовим, але для цього якраз існують стандартні інструменти контролю, які існують у всіх цивілізованих країнах світу. І для контролю таких великих компаній, як «Нафтогаз», в європейських країнах існує регулятор енергетичний, антимонопольний комітет і стандартні інструменти корпоративного управління. Наглядова рада з її інструментами, які вони можуть використовувати по відношенню до, наприклад, «Нафтогазу». Якщо цими інструментами користуватися коректно, то воно все буде працювати. В цьому особливість саме того підходу, про який я казав з самого початку, що певні речі є несумісними. Ринкові реформи за відсутності правильно працюючих інститутів, вони несумісні одне з одним. Якщо у вас не працює регулятор коректно, то дійсно дуже небезпечно запроваджувати ринок газу. Якщо у вас не працює коректно антимонопольний комітет, то дійсно є ризик, що природні монополісти можуть зловживати своїм становищем. Якщо у вас працює перше і інше, у вас є противаги, які це балансують. Якщо нас звинувачують в тому, що з усіх перелічених елементів ринку «Нафтогаз» розвинувся, а інше не розвинулося, ну, тут ми можемо тільки пошкодувати громадяни. Дуже простий приклад. Програма 2020, коли «Укргазвидобування» пообіцяло всім на третину збільшити видобуток природного газу в Україні до 2020 року. Так, ми зараз вже бачимо, що це не вдалося зробити. Ось це помилка, чи це збіг обставин якийсь? В цьому питанні є як певні прорахування на питанні початкового планування, так само і об'єктивні фактори, які дуже сильно обмежували можливість робити, реалізовувати цю програму в нас як в групи, чи в «Укргазвидобування» як члена групи НАК «Нафтогаз». Ну, ви ж знали і в 2015 році, які інституційні умови, які в нас обласні ради. Як можна чесно, ставити? Чесно, в 2015 році я такого не очікував. Я не очікував в 2015 році, що мені в обличчя можуть сказати фразу: вам тут поставили шлагбаум, вам треба в Москву, в Київ обратно їхати, в спортклуб. Хто це? Це говорили представники Полтавської облради. Мене прямо відсилали до відомого місця в Києві, де мені потрібно було обговорювати цю проблему. П'ятий елемент? П'ятий елемент. Я в 2015 році цього не очікував, чесно скажу. П'ятий тоді елемент – це тоді спортивний клуб в Києві, де знаходився офіс Ігоря Кононенка, такого дуже відомого політичного діяча. Ось новий політичний цикл. Ось що можна зараз зробити швидко, ефективно для того, щоб ми через 5 років знов не обговорювали такий, ну, на мій погляд, дуже несталий стан речей в українському нафтогазовому секторі. Я думаю, що почати все-таки буде коректно з речей, які є зрозумілими для кінцевого споживача. І це повинно бути пріоритетом. Енергоефективність? Не тільки. Що? Завершення процесу монетизації субсидій і створення реальної конкуренції на ринку постачання газу для українських домівок, для домогосподарств, в першу чергу. Про тепловиків поки що важко говорити, тому що там ситуація дуже запущена, і там, я думаю, 3-5 років – це мінімальний термін, де можна досягнути більш-менш якогось адекватного результату. Але в частині саме домогосподарств
можна дуже швидко показати кінцевому споживачу, в чому є переваги ринку. І це треба робити максимально швидко. І треба поряд з такими речами, як ринкове коливання цін, показувати, які інші продукти на цьому ринку, наприклад, енергоефективність, може отримувати споживач і в чому є перевага для нього. Тому що нас всіх хвилює, скільки ми платимо за газ. Наш платіж за газ – це комбінація двох факторів – обсяг і ціна. На ціну впливати ми не можемо. Це ринок. Ми можемо впливати на обсяг. Так само треба дати можливість запроваджувати такі речі, як лічильники, як смарт-мітери для так званих категорій просюмерів, які цього хочуть і не можуть поки що отримати. Все це повинно бути зроблено найближчим часом. Найближчим часом – рік-два? З точки зору лібералізації ринку, я вважаю, що газовий ринок готовий для цього вже в цьому році. Це можна робити в цьому календарному році до настання наступного опалювального сезону. Для цього зараз є ідеальна можливість. Більш того, є можливість дати певним споживачам таку опцію, як за умову певної, там, наприклад, передоплати, купити якийсь обсяг газу за поточною низькою ринковою ціною і мати до нього доступ протягом зимового сезону. Зараз це роблять промислові споживачі в великій кількості. Чому дати таку можливість населенню? Я не розумію. Я вважаю, що це було б дуже правильно і дуже корисно. Але повертаючись до великого питання, що робити з енергоефективністю. Тобто перший великий напрямок – це саме відношення з кінцевим споживачем. Другий напрямок, дуже важливий, це повернення до реформи корпоративного управління, впровадження її до кінця в рамках тих стандартів, які довели свою роботоздатність в усіх країнах світу. Зокрема, це повинно стосуватися і звітності компанії, прозорості, звітності перед кінцевим акціонером, всіма українськими людьми, як витрачаються гроші, куди вони витрачаються. Тому що ця прозорість, вона є важливим елементом довіри. Я перепрошую, а що має залишитись взагалі від «Нафтогазу» з точки зору анбандлінга? Давайте зараз до цього підійду, тому що є ще третій дуже важливий аспект – це якраз розвиток власного видобутку. І це комплексна проблема, яка поки що, якщо ви подивитесь, наприклад, навіть на той конкурс, який було проведено останній Міністерством енергетики, туди, окрім компанії Vermilion, яка прийшла разом з нами, яку ми запросили і змогли зробити її партнером. Це канадська компанія. Канадська компанія, вона є, і акції торгуються на біржі, тому вона відносно відома, відома своєю ефективністю серед іншого. Тут великі гранди не прийшли. Це є ознакою того, що щось робилось неправильно. І поки не буде великого бізнесу закордонного видобутку, очікувати на якийсь великий прогрес тільки від «Нафтогазу» дуже важко. Треба врегулювати інші проблеми. Це землевідведення, це діюча корупція в дозвільній системі та в інших речах. Ось ці три напрямки, вони дозволять, на моє переконання, з точки зору питань, які не пов'язані з геополітикою великою, досягнути значних результатів найближчим часом. І я їх пріоритизував з точки зору відношення з кінцевим споживачем. Максимальний пріоритет, максимально швидко. Корпоративне управління – це результати будуть в середній перспективі. Видобуток газу – це більш дальня перспектива. Тепер повертаємося до питань, які мають геополітичний контекст. Анбандлінг, відокремлення. Тепер, по-перше, його не можна робити до кінця цього року, тому що є діючий контракт з «Газпромом». Подобається це комусь, це не подобається. Якщо хтось хоче дати «Нафтогазу» інструкцію, шановний пан Коболєв, вам до кінця контракту залишилося отримати X мільярдів доларів. Можете їх не отримати. Так, кому вони потрібні? Тоді можна робити хоч зараз. Але я сам цього ніколи не зроблю. І навіть якби отримав таку інструкцію, я б все одно цього не зробив. Я б написав заяву. Тому що це буде внести величезну шкоду як «Нафтогазу», так і всій країні.
Тобто ти хочеш сказати, що анбандлінг юридично неможливий без зміни контракту з «Газпромом»? Звичайно. Це доведений факт і це всім відомо. А «Газпром» не піде на зміну контракту? Не просто не піде. Його декілька разів офіційно питали про це. І вони відмовлялися. Тому що у «Газпрому» є своя історія. Вони не хочуть, щоб анбандлінг відбувся в правильному сенсі. Не в якомусь сурогаті, який пропонують наші опоненти часто. Давайте, якщо ви не можете зробити це, зробіть хоча б це. Для них чому це ризик? Чого насправді боїться «Газпром»? «Газпром» боїться, що якщо ми зробимо анбандлінг правильно, а ми якраз в «Нафтогазі» це і зараз над цим активно працюємо, і з 1 січня буде незалежний від «Нафтогазу» оператор, який на чітких юридичних підставах буде мати в своєму розпорядженні, скажімо так, наприклад, на підставі концесії або на підставі оренди українську ГТС, при цьому залишаючи в державній власності, то є велика вірогідність, що прийде великий закордонний партнер. І в цьому операторі, який не володіє системою, але управляє нею, викупить долю і стане партнером української держави в управлінні українського ГТС. І тоді всі ці інсинуації і розповіді «Газпрому» про неефективну українську ГТС, про поганих українців, про втрати, непрозорість, те, що вони так часто використовували проти нас і досі використовують, вони не зможуть використовувати. Тому що, наприклад, перед ними опиниться як контрагент якась, уявимо собі таку ситуацію, величезна американська корпорація, в якої ринкова вартість, наприклад, в два рази більше, ніж вартість «Газпрому». З ними в такі ігри грати не вийде. І цей опонент – це саме те, що їх лякає більш за все. Тому анбандлінг, правильно зроблений, може стати великим таким елементом майбутньої енергетичної незалежності України. Саме поганий варіант, якщо цей новий незалежний оператор опиниться в управлінні не великої міжнародної компанії, яка керується принципами боротьби з корупцією і правильного корпоративного управління, а якогось недолугого міністра, який всі ті реформи, які ми робили 5 років, просто помножить на нуль буквально за 2-3 дні. Ось прийде новий міністр, Коболєв в вересні піде і все повернеться до якогось такого невизначеного стану. Я не можу оцінювати перспектив нової влади. Я дуже мало знайомий з новою командою, і я поки що не можу аналізувати і прогнозувати, що вони будуть робити. Я думаю, тільки час покаже. Майже бліц. Яка в тебе ціль в житті? Любите важкі питання, яка в мене ціль в житті. Дуже просте. Я, як будь-яка людина, хочу бути щасливою людиною. Щасливо. Щоб ви почали такий вже філософський план збивати. Ну ось ти з охоронцями ходиш, їздиш містом. Ти зараз працюєш без зарплати? Я віддаю всю свою зарплату на благочинність з початку цього року, так. Я від цього вже отримую задоволення. Ні, ну добре, ну що це? Це якийсь мазохізм. Я насправді розглядаю це як таке визнання, те, що історія з преміюванням за виконання своїх обов'язків помилкова. Я правильно інтерпретую чи ні? Ні, ти, неправильно. Ти це не назвав. Я і досі це не вважаю помилкою. Більш того, я досі хотів би пояснити, що це рішення приймав не я. Це дуже важливий момент. Є один важливий момент, який чомусь так би випав з контексту. Я б хотів його в контекст повернути. Премії всім учасникам цього процесу, які є членами правління, визначав, а я є член правління, голова правління, визначала і призначала наглядову раду. Вони визначали це. Тепер важливий дуже момент. Наглядова рада у нас на той момент складалася з 6 представників. 3 незалежні, 3 представники уряду. Навіть якби незалежні представники бажали прийняти це рішення без представників уряду, це було б неможливо. Тому фактично премію, її розмір, її призначення робила наглядова рада, яка складається наполовину з незалежних, а наполовину фактично з уряду. Оце реальність. Тому, по-перше, це не моє рішення, тому не можна не мої рішення мені трактувати як помилка чи не помилка. Це по-перше. А по-друге, я не вважаю, що це було неправильно.
А моє бажання займатися благочинністю – це моя персональна історія, яку раніше я не робив публічно. Тепер я вважаю, що вона повинна бути публічною. І я вважаю, що будь-яка людина, яка може собі дозволити, насправді це є як корисною для суспільства. Так само це є одним з елементів, який повертає мене до твого питання про мою мету в житті. Це робить мене щасливим. Ну, ти знаєш такий вираз «fuck your money». Наскільки я розумію, це був прем'єр Яценюк, який зробив тебе тим, хто ти зараз є, тобто призначив головою «Нафтогазу». І, наскільки я розумію, у вас були доволі такі нормальні стосунки. В нас і зараз непогані стосунки. Ми спілкуємося час від часу. А ти взагалі вдячний йому за те, що так, це вдячний. Відбулося? Я вдячний як за призначення, так і вдячний за певний ступінь довіри, який він тоді мені надав, що дозволило розпочати багато важливих речей, наприклад, той самий Стокгольмський арбітраж. Фактично, в певний момент часу я зміг переконати його дати «Нафтогазу» карт-бланш. Це означало як відповідальність за весь цей процес, так і це означало можливості це робити. І це якраз дуже важливий принцип управління будь-чим. Якщо ти просиш когось щось зробити, і це один з моїх головних там елементів конфлікту з діючим урядом. Коли на мене покладають відповідальність за щось, то мені повинні дати і повноваження цим займатися. А коли на мені покладають повноваження, відповідальність покладають, а повноваження залишають собі, ось тоді починається вся проблема. Бо так не працює ніде в світі. Змінився посол в Сполучених Штатів в Україні. Всі знають, що в тебе були дуже-дуже класні стосунки з попереднім послом. Як ти вважаєш, зміна посла якось скажеться на твоїх позиціях? Коротка відповідь – ні. Короткий коментар. У мене були такі самі відносини, як у всіх тих людей, які мали бажання розмовляти з попереднім послом і з ще попереднім послом, могли собі дозволити бути чесним. Якщо ти вмієш розмовляти з іншою людиною і можеш собі дозволити бути чесним, в тебе з іншими порядними і коректними людьми будуть нормальні відносини. У мене не було якихось особливих відносин. У мене їх ніколи не було. Я спілкуюся з багатьма людьми, з багатьма послами. Це частина моєї роботи. Я просто це роблю чесно. Тебе дуже нахвалював не так давно Ігор Коломойський. В чому причина того, що його ставлення до тебе потеплішало? Чи не пов'язано з тим, що «Укрнафта» так і не була перетворена на компанію, контрольовану головним акціонером? Ну, я не погоджуюсь з тим, що вона не була перетворена. Ступінь нашого контролю, він відповідає тим нормам корпоративного управління, яке діє в Україні, тому я з цим не погоджуюсь. Чому він це зробив, важко коментувати. Я в нього, чесно кажучи, не питав. Але Ігор Валерійович дуже сильний гравець. І якщо він щось робить, це, як правило, має багато варіантів розвитку подій. В той момент часу він активно розглядав декілька стратегій, наскільки мені відомо, своєї поведінки. Можливо, це наслідок однієї з них. Але точно сказати я не можу, тому що я просто не знаю. Ну, тобто ти не спілкувався після цього інтерв'ю з ним? Я з ним спілкувався після цього, але я йому цього питання не задавав. Наше спілкування характеризується високим рівнем прагматизму, і ми обговорюємо релевантні речі. Задавати йому таке питання було б дуже недоречно, тому що, по-перше, не факт, що він його чесно відповість, а по-друге, чому раптом він переді мною звітувати, що він каже в пресі. Я ж не звітую перед ним, коли я коментую Коломойського в пресі або зараз. Чому він повинен звітувати? Просто Коломойський згадав, що з тебе був би класний прем'єр, і я пам'ятаю, тиждень тому чи два тижні тому вийшла стаття в Atlantic Council. Мелінда назвала тебе серед ще чотирьох можливих кандидатів прем'єри. Що ти будеш робити, якщо ти, ну, нова влада скаже тобі, що дякуємо, Андрію, але ти вільний? Який твій план? В мене є багато речей, які я дуже довго відкладав останні 5 років. Але я думаю, що для початку мені треба буде відпочити. Спасибо, что досмотрели. Комментируйте, предлагайте новых героев, подписывайтесь.